Курс долара на Московії знову почав зростати, попри підвищення облікової ставки центральним банком. Нове ралі спровокувало два фактори готовність федеральної системи Сполучених Штатів Америки до підвищення облікової ставки, що автоматично зміцнить долар та економічні проблеми Московії. Наразі долар знову піднявся за відмітку у 96 дерев'яних рублів за один зелений. Нагадаємо, що в останні місяці Московія потерпає від різкого скорочення торгівельного балансу. Його профіцит з рекордних 27 мільярдів доларів у лютому 2022 року до 11 мільярдів у липні 2023 року. Зменшення профіциту торгівельного балансу на фоні появи дефіциту балансу торгівлі послугами призводить до дефіциту валюти. Підвищення облікової ставки удорожчує кредити, що сповільнює економіку. Будівельний сектор отримує менше іпотек підприємства не можуть дешево закупити обладнання.